власне, тут одна із найважливіших причин, чому, я думаю, це, щоб бути в цій системі, в новій системі, бачити, наскільки все докорінно змінюється. Тому що ми розуміємо, що нова поліція – це не минула міліція, так, яка існувала. Ми знаємо, як існували правоохоронні органи, якщо ще згадати майданівські часи, яку вони функцію виконували і чию сторону вони займали. Друга, звичайно, це цікавість, тому що ніхто не говорить про те, що людина, займаючись однією справою, не може змінити професію і займатися чимось іншим. Мене завжди от якось так от приваблювала саме поліція. Звичайно, це якась навіть така, ну, дитяча мрія, можливо. І знову ж таки, вона підтримувалась мамою. І я думаю, що навіть якби я прийшла в поліцію, то я могла би спробувати дійсно відчути, наскільки я можу займатися чимось іншим, що, тобто, не журналістикою, як я займаюся зараз. І третє, це те, що в нашій поліції, в майбутній поліції, як і в органах влади, не так багато жінок. Зазвичай всі говорять, що жінкам там місце на кухні, керуючись принципом 3К, правильно? Але, ну, потрібно все змінювати, тому що жінки у владі, я думаю, в новій поліції, вони потрібні, тому що гендерно ми повинні це витримати і подолати ці совкові стереотипи, які, на жаль, в головах наших людей. Зараз я більше займаюся журналістикою, хоча теж волонтерую по різних там проектах, але я не думаю, що я припиню цим займатися. Я, тобто, це можу робити для себе, я можу паралельно, я не припиню писати, як я це роблю зараз. І знову ж таки, навпаки, от така громадянська позиція, те, що я трохи розумію ці процеси, я думаю, що достатньо їх розумію, щоб змінювати, я зможу бачити це зсередини. Чи дійсно воно відбувається так, як нам обіцяють? Чи дійсно нова поліція там буде захищати права людей? Чи знову ж таки нова поліція, як, от, наприклад, буде продовження, якась активна фаза Майдану, чи ще одна там революція, яку сторону буде займати поліція? Наскільки розуміють, знову ж таки, ті самі люди, які йдуть в поліцію, що вони мають робити? Чи вони йдуть заради зарплати, чи вони дійсно йдуть змінювати систему і працювати на людей? Бо це ж в першу чергу робота не на себе, а на людей, на суспільство.